Пані Жанно, власне, другий тиждень вже в умовах воєнного стану. Яка ситуація в Калузькому районі? Наскільки вдалося адаптуватися до всіх викликів? І загалом, чи спокійною зараз є ситуація? Триває героїчна боротьба українців проти російського окупанта. І, як ніколи, є актуальними слова українського гімну. В сусіднім краї панувати не дамо нікому. Вони дуже точно описують сьогодні свідомість кожного свідомого українця. Я пишаюся кожним, хто боронить свою рідну землю. Для цілого світу ми стали символом незламності. І моє серце сповнене духом величі та патріотизму. Низько вклоняється тим, хто сьогодні став на захист нашої держави, схиляє голову перед тими, хто віддав за неї найцінніше своє життя. Україна ще раз довела цілому світу, що ми не переборна нація і нас неможливо зламати нікому. Коротко проінформую, що станом на сьогодні у Калузькому районі ситуація стабільна та контрольована. Працівники правоохоронних органів працюють в посиленому режимі. В районі діє штаб територіальної оборони. Усі дії скоординовані та злагоджені. Об'єкти критичної інфраструктури знаходяться під посиленою охороною. На території району розгорнуто блокпости та працюють пункти спостереження. Щоденно проводяться наради з головами територіальних громад, які на сьогодні повинні забезпечити належну організацію життєдіяльності відповідних територій. В районі діє комендантська година з 22 години вечора до 7 години ранку. Повністю заборонено продаж алкогольних напоїв. І територіальні громади активно працюють над прийомом евакуйованого населення. Звичайно, найголовнішим нашим завданням для нас стало виконання указу президента України про загальну мобілізацію. І я хочу зазначити, що мобілізаційне завдання виконується на 100%. Тому закликаю усіх сьогодні стати на захист рідної землі та з'явитися до територіальних центрів комплектації. Також хочу зазначити, що в районі завершується процес формування підрозділів територіальної оборони та розпочато створення добровольчих формувань у кожній територіальній громаді. Ми всі почали жити в новій реальності, і я закликаю усіх зберігати спокій і довіряти Збройним силам України. Пані Жанно, ну, Калуш – це великий промисловий центр в нашій області. Ми знаємо, що деякі важливі промислові об'єкти було зупинено у зв'язку з такою небезпекою. Загалом, промисловість, підприємництво і бізнес, як воно в районі зараз працює? Чи працюють крамниці, чи працюють торгові заклади зараз? Наше основне завдання – сьогодні економіка повинна працювати. Сьогодні всі переведені підприємства, установи та організації переведені в роботу в особливий період часу. Ті підприємства, які сьогодні повинні забезпечувати мобілізаційні завдання, готові до покладених завдань та розпочали накопичення відповідної продукції. Крім того, хочу зазначити, що, звичайно, враховуючи те, що у нас є не тільки промислові, а й інші об'єкти критичної інфраструктури, усі об'єкти критичної інфраструктури, які розташовані на території району, знаходяться під посиленою охороною. Я знаю, що було на початку багато нарікань про те, що системи оповіщення не всюди працюють, зокрема в місті Калуші, власне, сфера цивільного захисту. Яка там ситуація зараз? На території наших населених пунктів, як і в цілому в Україні, ми сьогодні кожного дня майже чуємо сигнали повітряної тривоги. І ці сигнали сповіщають про небезпеку для наших мешканців. Найперше хочу зазначити, що це не навчання. Під час війни у нас не проводяться такі навчання, тому це ще раз повинно говорити про те, що кожен повинен подбати про свою безпеку та безпеку своїх рідних і відповідно спуститися в укриття. На території нашого району офіційно зареєстрованих є 132 захисні споруди. Усі вони знаходяться на балансі територіальних громад, тому відповідно за їх стан, за належну організацію перебування мешканців на своїх у цих укриттях відповідають територіальні громади. Вони ж також сьогодні відповідають за оперативну та ефективну систему оповіщення усіх населених пунктів відповідних територіальних громад. Для цього використовуємо так, насправді спочатку було доволі складно забезпечити цю систему оповіщення. Сьогодні вони вже використовують усі будь-які засоби можливі, зокрема це і автоматична система оповіщення, і учномовці, телебачення, радіо, дзвони церков,
а також інші інформаційні ресурси, в тому числі і соціальні мережі. Також хочу сказати і довести до відома мешканців, що на території України запущено мобільний додаток «Повітряна тривога», який також відповідно сповіщає наших мешканців про небезпеку у відповідних регіонах. Ну, я теж долучаюся до цього заклику до наших глядачів бути уважними, не нехтувати сигналами «Повітряна тривога», тому що це від цього безпосередньо залежить наше життя. Скажіть, будь ласка, чи наскільки багато зараз людей з зон бойових дій прибуває на територію району, і власне де ви їх розміщуєте, наскільки є можливості розмістити всіх потребуючих? Хочу сказати, що чужої біди не буває. І з початку війни тисячі українців з різних населених пунктів почали залишати свої домівки, вимушено залишають власні домівки, проте точно не залишаються наодинці своїми проблемами. Жителі нашого району у цей непростий час також не залишаються байдужими. Вони протягають руки допомоги тим, хто цього потребує, і я щиро вдячна їм за це. На сьогоднішній день на території району вже прибуло та офіційно зареєстровано понад 4 тисячі евакуйованих осіб. Для вирішення питань, пов'язаних з їхнім прийомом, розміщенням, харчуванням, відповідно створено районний координаційний штаб. Питаннями розміщення, харчування та надання допомоги займаються відповідальними є територіальні громади. Вони розташовують цих людей, більше половини з них, майже понад 1800 осіб, розташовано у приватних садибах. Поряд з тим ми вже розпочали розташовувати цих людей у школах, дитячих садочках, готелях та інших приміщеннях, які ми можемо пристосувати для цього і надати прихисток людям, котрі цього потребують. Я також хочу нагадати, що чоловіки, переселенці віком від 18 до 60 років обов'язково повинні з'явитися в територіальний центр комплектації, стати на обліки військовослужбовці і точно стати на захист нашої держави. Ми готові допомагати всім. І ще раз дуже дякую тим громадянам, волонтерам, приватним підприємцям, які надають для евакуйованих осіб житло, продукти харчування та багато інших потрібних речей. А що насамперед зараз потрібно? В чому є така критична потреба? Насамперед ми бачимо, що кількість переселеного населення зростає з кожним днем в геометричній прогресії. Тому громади вже потребують матрасів, подушок, постільної білизни. Відповідно, акумулюють продукти харчування для того, аби допомогти та забезпечити людей всім необхідним. Угу. Ну, Калузький район, він такий, тобто це з одного боку і частково гірський район, і з іншого боку не гірський. Загалом сполучення всередині району, наскільки є транспорт, пересувається, наскільки люди можуть безпечно добиратися з одного з куточка в інший? Сьогодні громадський транспорт працює, поки що збоїв немає. Поряд з тим ми відлагоджуємо, враховуючи те, що громадяни насправді менше пересуваються. Тому відповідні вносимо, сьогодні працюємо з підприємцями для того, аби внести зміни у графіки громадського транспорту та довести їх до відома мешканців наших. Чи немає проблем з продуктами харчування, власне, в крамницях, чи, можливо, дефіциту якихось певної групи товарів зараз? І це саме стосується медикаментів. Бачимо, що їх кількість поменшила у великих супермаркетах, поряд з тим у місцевих магазинах, продукти харчування наявні всі. Дякую, пані Жанно, за цю інформацію.